У Києві знову сутички між поліцією та активістами. Цього разу з правоохоронцями побилися представники Нацкорпусу. Вони разом з місцевими мешканцями намагалися знести огорожу на незаконній, на їхню думку, забудові у Протасовому Яру. У відповідь поліція застосувала силу, зокрема, і спецзасоби. У поліції інцидент поки не коментують. Активісти ж повідомляють, що, незважаючи на наявність припису, які заборонили компанії-забудовнику проводити будь-які роботи в Протасовому Яру у Солом'янському районі столиці, будівельники встановили паркан і почали знищувати дерева в зеленій зоні міста.